Слава Україні! Info. Говоримо про головне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Росія за 31 жовтня випустила по території України ракет різних типів та БПЛА, загальна сума яких складає близько 760 мільйонів доларів. США. Про це повідомило джерело Форбс. Повідомлялося що було випущено такі типи ракет 55 крилатих ракет Х-101, 22 зенітні ракети до С-300, одна авіаційна ракета Х-59 та 5 БПЛА різних типів. Для розрахунку вартості цих ракет Форбс використовував такі оцінки – вартість ракети Х від 101 до 13 мільйонів доларів США, зенітна ракета до С від 300 до 2 мільйони доларів США, БПЛА різних типів разом із ракетою Х-59 близько 1 мільйона доларів США. Видання порахувало, що загальна вартість усіх випущених 31 жовтня ракет і дронів близько 760 мільйонів доларів. США.